Слава Україні! Шановна громада, шановні рідні і близькі, для мене було честю командувати ротою, в якій служили такі хлопці, як Роман. І я ніколи не забуду наш такий великий бій, де Роман отримав перше поранення, це бій за Георгіївку. На жаль, з кожним днем з першого складу батальйону «Айдар» залишається все менше і менше живих. Але я скажу, що хороших людей, кажуть, Господь Бог до себе кличе раніше, а нам з честю треба просто тримати славетне ім'я, яке такі хлопці, як Роман, здобували в боях.